Дії платників податків у разі зміни у реєстраційних даних такого платника податків. Новоград Волинська ДПІ ГОДПС у Житомирській області повідомляє, що згідно пункту 7 статті 70 Податкового кодексу України фізичні особи-платники податків зобов'язані подавати до податкових контролюючих органів відомості про зміну даних, які вносяться до облікової картки платника податків протягом місяця з дня виникнення таких змін шляхом подання заяви про внесення змін до Державного реєстру платників податків за формою 5ДР або форму 5ДРП для тих людей, які відмовились при релігійним переконанням від реєстраційного номера і мають відповідну відмітку у паспорті. Згідно положення про реєстрацію фізичних осіб у Державному реєстрі фізичних осіб-платників податків, затвердженого наказом Міністерства фінансів України від 29 вересня 2017 року за номером 822, заява за формою 5ДР фізичною особою подається особисто або через представника до податкового органу за своєю податковою адресою, місцем проживання, а у разі зміни місця проживання – до податкового органу за новим місцем проживання. Фізичні особи, які тимчасово перебувають за межами населеного пункту проживання, подають зазначені заяви особисто або через представника до будь-якого податкового органу. При цьому у разі подання заяви за формою 5ДР через представника необхідно пред'явити документ, що посвідчує такого представника таку особу та документ, що посвідчує особу довірителя або його ксерокопію з чітким зображенням, а також довіреність, засвідчену в нотаріальному порядку на проведення процедури зміни даних щодо фізичної особи у Державному реєстрі. Для заповнення заяви за формою 5ДР використовується дані документи, що посвідчує особу, та інших документів, які підтверджують такі зміни. Якщо в документах, що посвідчує особу, відсутня інформація про реєстрацію місця проживання, тоді пред'являються наступні документи. Довідку про внесення інформації до Єдиного державного демографічного реєстру, що складається у формі витягу з реєстру. Довідку про реєстрацію місця проживання, перебування особи видано органам реєстрації. Або довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи. Заява за формою 5ДР стосовно малолітньої особи подається одним з батьків, опікуном-опікувальником, за наявності документів, що посвідчує його особу, та свідоцтва про народження дитини. Внесення змін до Державного реєстру фізичних осіб-платників податків здійснюється протягом 3 робочих днів від дня подання фізичної особи заявою за формою 5ДР до податкового органу за своїм податковою адресою. У разі звернення до будь-якого податкового органу строк внесення змін до Державного реєстру може бути продовжений до 5 робочих днів. У заяві за формою 5ДР в обов'язковому порядку зазначається реєстраційний номер, а у заяві формою 5ДРП обов'язково має бути зазначений номер паспорта, в якому внесена така відмітка людини, яка відмовилась від номера. У разі виявлення недостовірних даних або помилок у поданій заяві, 5ДР або 5ДРП фізичній особі може бути відмовлено у внесенні змін та видачі документа, що посвідчує реєстрацію в Державному реєстрі. Документи, що надаються для проведення внесення змін, можуть бути надані платникам як з безпосередньо податковому органу, так і в електронній формі. Такі документи фізичні особи-платники податків можуть подати засобами телекомунікацій, у тому числі засобами електронного кабінету або засобами єдиного державного порталу електронних послуг портала «Дія». Оформлюються такі документи згідно з вимогами податкового законодавства у сфері електронних довірчих послуг електронного документообігу. Наприкінці хочу зазначити, що працівники нашої Новоград-Волинської ДПІ завжди готові надати будь-яку консультативну та практичну допомогу в оформленні заяви 5ДР та 5ДРП або в будь-якому іншому питанні стосовно оподаткування.